Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, чим я мию, очищаю свою посудомийку. У мене є такий засіб від турецької компанії Ersach. Називається він засіб для очищення посудомійних машин. Зараз вам детально покажу і розкажу, як я це роблю, щоб моя машинка працювала довго і якісно очищувала весь посуд. Один раз на два тижні ковпачок цього засобу я заливаю в отвір, де в мене знаходиться засіб для очищення посуду. Закриваю цей отвір. І зараз потрібно машинку обов'язково включити на 65 градусів. Температура 65 градусів, вона обов'язкова. От у мене вже програма стоїть 65 градусів. Ми включаємо машинку, і вона починає очищатися. Температура 65 градусів обов'язкова для того, щоб спрацював мильний горіх. Він має особливу властивість антисептичну, тому витягне з машинки усі забруднення. Також у складі цього засобу є і лимонна кислота. Завдяки їй машинка відмиється від накипу. ПАВи дає це менш 5%, і це мінімальна міжнародна норма, якою дотримується компанія Ersach при виробництві всіх своїх миючих засобів. Об'єм цього миючого засобу для посудомийки 500 мл. І хочу зауважити, що цей продукт не вміщує в собі фосфати. Користуємось природним, без вреда своєї сім'ї і окружаючим довкіллю.